Книга Даниїла можна поділити на дві частини. Перші шість розділів є всі ці події історичні, які ми вже вивчаємо від дитинства. Ми їх згадуємо про них. Від 7 до 12 є більше пророцтва, які ми менше, як, можливо, про них знаємо, але вони є частиною Даниїла. І Даниїл завжди читався під час, коли церква переходила через труднощі, через те, що намір цієї книги – це є надати натхнення, підкріпити церкву Христову. І через те ми проходимо, щоб взяти щось практичне для нас сьогодні, як жити. Так? So we're studying the book of Daniel, and Daniel is part of the exilic literature. Exilic means in the exile. So is Esther, so is Nehemiah, so is Ezra, and some other parts of Jeremiah and Isaiah. And the idea of the exilic literature is to be apocalyptic, tell how things are going to be in the future. But the idea is that you look at the future to draw wisdom how to live today. If you know how it's going to end, that should give you some understanding as what should be the decisions that you should be making today. So it is looking forward, but asking you to act and practice wisdom now. It's not just getting knowledge, but it is getting knowledge so you can be wise today. Книга Даниїла не описується, щоб ми знали щось, що буде в майбутньому, що ніхто інший не знає. Але вона існує, щоб ми, знаючи, що буде, добре рішення робили сьогодні. Мудре рішення. Мудро думали про наше життя. І давайте ми подивимося на цей сон. Ми бачимо, що це виглядає, що цар думав про це. Через те, що один великий Вован стоїть, дуже сильно блискає, так як зараз це сніг, так. Він дуже страшний виглядає. Ми бачимо, що голова його золота, груди, рамена його срібла, нутро, стегни з міді, голіки його заліза, ноги його частиною з заліза, частиною з глиною, так. Ми бачимо всі ці категорії цього Бога. І ми бачимо, що, каже, що одірвався камінь і вдарив в ногу і звалив цього великого страшного вона, цього ідола. В історії церкви є дуже були різні тлумачення, хто справді є ці різні царства. Чи то починається від вавилонської сили, чи то починається від іншого когось, чи то є перські, чи є медоперські, чи треба їх ділити, чи після них приходять Грецька імперія, Олександр Македонський. Після нього були різні чотири такі, через те, що царство його поділилося чотири генералами. Після того приходить Рим, Римська імперія. І точно дуже трудно сказати, нема одного думки, що вони всі означають. Деякі кажуть, ні, це не є царство, через те, що, бачиш, голова є цар Набукодонозор. Тобто, можливо, ми мусимо дивитися не на царство, а царів. І це так само не працює, не можна врахувати, не можна пізнати точно, про що говориться. І через те сьогодні я хотів би дати вам ще одну другу думку, як дивитися на цей сон. I want to give you a different way of thinking. Я хочу, щоб ви подумали, що, можливо, тут сон, інтерпретація не є про коли це сталося, а що воно справді станеться. Так? Не коли це царство закінчилося, це царство почалося, а в кінці що буде через те, що Даніїл каже, що сон є для того, що цар міг зрозуміти, що буде в кінці. Тобто все те, що трапиться, воно тільки показує, який буде кінець.
І можливо, що намір є, щоб ми могли зосередити нашу думку на що буде в кінці. І це всі ці металі, золото, срібло, так? Залізо, вони, можливо, є, показують характер, а не ідентифікація, про що точно говориться, про який цар. А взагалі говориться про цей такий характер цього світу. І в кінці кінці, можливо, тут є історія про філософію, історію людську. Цебто, який є порядок, яка є послідовність, куди воно йде. І воно є про образ, про влада людська на землі. Цебто те, що він йому сниться, це є про образ взагалі всієї влади, що існує на світі. І якщо ми почнемо дивитися такими очима, то я хочу, щоб ви побачили, що тут є чотири такі характеристики, які пояснюють, що є влада цього світу. There is a pattern here. There is a philosophy of history that describes really what human worldly authority looks like. And what is going to be the end of that? Чотири характеристики. Перше. Зауважте, що тут ми бачимо тимчасовий характер влади цього світу. We are seeing the transient nature of the world, of this authority. І це є характерна риса цих царств. Це то, що вони постійно кінчаються. There's an after this. Прийшло кінець для золотої частини, починається срібло, кінчається те, іде послідовність. Цебто нема щось, що воно було вічно. Нема владу в цьому світі, що продовжується триматися все своє життя. Або скидають, або вибирають, або людина вмирає. Нема. Постійно вибирають когось іншого в демократії. Царі вмирають, диктатори вмирають. Недавно я читав, що бувший президент Венесуелі, Уго Чавес, вже був в лікарні, мав рак, вже вмирав. І в останні хвилини кличе своїх, що вартують, і кричить на їх, каже, не дозвольте, щоб я помер. Бідні ті, що вартують, думаю, як ми можемо припинити це? Він каже, я є президент Венесуелі, не дозволяйте, щоб я помер. Don't let me die. I'm the president. Вони розказуються. Просто кричить, розпадається. Прийшов кінець. І часом воно дуже скоро кінчається. Мій дядько Тіо Педро живе в Уругваї. І був такий період, дивіться, один тиждень, вибрали чотири різні президенти. Один вибрали, за два дні другого вибрали. Я подзвонив йому, кажу, Педро, що там робиться? Він мені каже, ти знаєш, я боюся взяти, вбрати костюм і поїхати в місто. Я кажу, чого? Побачать мене в костюмі, зроблять мене міністром, каже. І так було. Міняли і сміялися за це. Ти маєш костюм, будеш міністром, так? Щось таке подібне, воно міняється, воно є тимчасове, воно дуже скоро біжить. І якщо ви дивитеся на історію людства, воно так є. І що цікаво, що багато разів ці люди думають і поводяться, ніби вони будуть при владі вічно. Вони працюють, реагують, нібито вони завжди будуть. Ніхто з них не думає, що я маю 2 чи 4 роки, і хто знає, чи цього часу буду мати при владі. Але просто природня натура, характер влади цього світу є, що вона є, міняється тимчасово. Друге, зауважте, не тільки це, але є такий зворотний характер, напрям влади цього світу. There is a regressive nature. Не тільки воно міняється, але виглядає, що воно деградується, стає ще гірше. Починається золото, так, дорогоцінне, потім іде срібло. Воно вже не є таке дороге. Потім бронз, ще дешевше. Потім залізо, ще дешевше. Потім глина. Тобто воно від кращого йде на гіршого і на гіршого.
І як та ріка, знаєте, якщо ви берете річка, що тече згори, вгори вона чистенька, але коли вона дотекла до кінців, вона весь бруд собою несе вниз. Щось таке подібне, що влада цього світу не йде на краще, але кожен раз йде на гірше. І воно цікаво, якщо ви подумаєте, скільки реформи в історії людства є. Революції, треба конституцію, треба вибирати щось інакше, треба балансувати щось. Після всього того, кажуть історики, що 20-те століття, минуле століття, було найбільше війни, ніж в якому іншому столітті, всі разом. І здається, ну ми мусимо на щось краще йти. Греки дали нам демократію, ми вибираємо свої лідери. І все одно виглядає, що кожний раз гірше. Ми можемо послати чоловіка на місяць, але сусідом не можемо зладитись. І воно, здається, кожний раз гірше стає. І сон показує, що воно так є. Що якість починає постійно йти вниз. Третє. Заважте, що влада цього світу має слабку частину. Has a weakness. А це є що? Ноги. Так? Ноги є помішана глина і заліза, що дуже трудно, щоб воно трималося. І ось у чому є слабка частина. Цебто фундамент, фундація є слабенька. Не залежить, яке славне є обличчя, золото, блищить. Все стоїть на фундацію, що вона не утримає. І через те маленький камінь, і камінь, можна сказати, є найдешевше від всього того, що там стоїть, так? Камінь. Вдарило, і все посипалось на низ, упало. І я думаю, ось що тривожило царя. Через те, що він думав про це. Наступний розділ, третій, він сам будує цього великого вовна, ідола творить. Так? Він хоче своє імення зосталося. Він хоче славу. І його лякає те, що хоч він може його побудувати такий сильний, слабка частина є в ногах. І воно весь падає від цього. І ви знаєте, що якщо ви дивитеся так в історію людства, наприклад, Римська імперія сильна, дуже сильна, сотні роки, шість, здається, сотні років. Одне, що вони ніколи не могли вив'язати, це є послідовство, хто буде імператор після цього. І в кінці це звалило цю імперію. Коли один імператор умирає, завжди є війна, генерали воюють, бо вони хочуть бути імператором. І вони не могли ніколи поладити цю справу. І сенат римський збирався, дебатував, що нам робити, треба якось цю справу поладити. І не могли поладити. Був такий період, де вони рішили, що вони будуть мати заступника імператора. І заступник стане імператором, коли імператор помре. Рішили так, добре, ти будеш імператором, а ти вибираємо тебе як заступника. Коли він умирає, ти будеш імператором. І це не спрацьовувало. Чому? Через те, що часом заступник починав воювати з імператором. А були інші, що казали, я хочу бути заступником. І я маю військо, я йду в Рим і буду воювати, аж поки мене не зроблять заступником. І це в кінці не спрацьовувало. І здається, така сильна імперія, але одна маленька справа. Хто буде наступний? І як мерно передати владу? Не працює. Або навіть Совєтський Союз. Так? Є багато речей, що були слабкі. А одне цікаво, що кажуть тепер учені, що в Совєтському Союзі завжди була неможливість для людини, яка була потяжною, яка була мудра, стати лідером. Це завжди люди гляділи, щоб хтось потяжчий не став владою. Бо боялися свої за себе. І через те вони вибирали таких людей, що вони знали, вони не були дуже компетентні. Через те, що вони дивилися, боялися, щоб хтось, як Сталін, не вийшов. І кажуть,
Учений каже, люди, які мали науку, підготовлення, могли б краще бути правителями, їм не давали можливість, бо вони були дуже замудрі, і вони боялися. І велика така імперія, але дивіться, така маленька справа. І потрошки-потрошки все впало. І є багато такі інші імперії, що від маленької справи упало все на низ. І заважте останній такий остаточний кінець цього того. Це то, що як одне, каже, заліжо, глина, мідь, срібло та золото, вони як полова стоку жнив, і вітер їх розвіяв, і не залишилося на них жодного сліду. Не залишилося сліду. There was no more evidence. Цебто, як одне воно падає. Забачте, що він каже. Цебто, хоч воно вбиває в ногу, воно все падає. Воно тримається як одне. Цебто, людська авторитет, людська влада, вона впаде і каже пророцтво, що навіть ти її більш не побачиш. You're not going to see anything that the world has created to show its power. There's not going to be an army. There's probably not going to be nuclear weapons. There's not going to be mighty cities, bridges, anything that says, look at the glory of our country. You're not going to see it. It'll disappear. This is what this prophecy says. І заважте такий кінець. Всі кінчаються, але маленька камінь починає зростати. І через те ми читали, що Ісус Христос, коли Він був на землі, ви знаєте, що Він каже? Він каже, я є той камінь. Я є той камінь. Я прийшов у цей світ, і якщо ти не будеш урахувати мене, ти спотикнувся, ти будеш спотикатися, ти впадеш. А якщо не будеш ураховувати, воно на тебе впаде і тебе розб'є. Цебто Ісус Христос є той маленький камінь, що коли Він приходить, починає міняти весь світ. І хоч, можливо, ми ще не бачимо, але потрошки-потрошки ця гора починає зростати. Дві важливі речі практичні я хочу, щоб ми взяли. Перше, вибір для нас, знаючи, як ця влада існує, вибір для них було, для Даниїла своїх друзів, асимілюватись або відокремлитись від цієї влади. Був один пророк Ананій, що написав листа від Єрусалиму до всіх тих, що були в полоні. І він каже, Господь Бог каже, не йдіть жити в місто, жийте поза містом, не моліться за ці міста, моліться, щоб Бог прокляв їх. Чекайте, незабаром Бог буде покарає Вавилон, і ви всі вернетесь назад. Єремія пише, 29 розділ, лист від Бога, що каже, не слухайтесь тих фальшивих пророків. Будуйте домів, садіть свої город, женіться, моліться за мир цього міста. Через те, що якщо в місті буде мирно, вам буде мирно. Цебто Бог не каже, що я хочу, щоб ви стали асимільовані, тільки. Але я хочу, щоб ви так само були і відмінні. Цебто я хочу, щоб ви молились, щоб ви дбали про мир у цьому місті. І тут іде слово «шалом», що означає не тільки нема війни, але взагалі. І заважте, що в кінці Даніїл був поставлений як начальником. Друзі стали як губернаторами в різних місцях. Вони не кажуть, ну, ця влада коруптована, впадає, я не хочу нічого ще мати. Ні, вони стараються, щоб було мирно. І через те ми потребуємо, так само, як віруючий тепер час, ми потребуємо, щоб були лікарі, які моляться. Ми потребуємо вчителі, що знають про Бога. Ми потребуємо люди, щоб працювали для влади цього місця, щоб ми могли так само бути сіль, бути світло. Не відокремлитись. І не взагалі асимілюватись, щоб навіть і не видно, хто ми є. А бути частиною і бути відмінним.
молитися за мир, працювати за це, знаючи все одно кінець цієї влади. Але друге, ви знаєте, що тут цікаве питання. Я думаю, що цар Вавилонський, йому снилося те, що він до якоїсь мрії думав і бажав. Він хотів залишити імення своє, він хотів залишити, щоб хтось побачив свою славу. Дивись, який цар великий, славний був, дивись, який ідола побудував золота. Дивися, що воно все це означає. Але що цар побачив, що фундамент такий є, був дуже слабий. І питання є для нас, над чим ми будуємо своє життя? Що є наш фундамент? Якщо ми не будуємо на Ісуса Христа, на гору, що є царство Його, ми або впадемо, спотикнемося, або воно впаде на нас і розб'є всі наші мрії. Питання є, чому ти живеш тепер? Для чого ти живеш? Що ти будуєш? На чим ти стоїш? Який є твій фундамент? Чи ми мусимо журитися за наші фінанси? Так. Чи треба журитися про наше здоров'я? Так. Чи треба працювати над родиною, щоб діти могли виховувати правильно? Так. Чи треба журитися, щоб було благословенно у церкві? Так. Але ми мусимо кожний ранок бути вдячні Богові за те, що найважливе в нашому житті ніколи не буде ризиковане. Через те, що фундамент є добрий. Ти є частиною, родиною самого Бога. Ти є син, ти є дочка Ісуса Христа. Це ніколи не буде під сумнівом. Ти можеш згубити своє здоров'я, ти можеш згубити свою роботу, ти можеш згубити свою церкву, ти можеш згубити багато що в твоєму житті. Але одне тримається, на чому ти мусиш побудувати, а це є, що Бог через те, що ти є Його, Він управляє твоїм життям і Він завжди шукає тобі добро. Ось фундамент, ось на що ти можеш побудувати своє життя. Останнє. Якщо сьогодні ввечері вам присниться, що ви будуєте, що є мрія вашого серця, може ви нікому не кажете про це. Nobody knows. But you have... You're building something in your heart. Ти щось будуєш. Ніхто не знає. Твоє серце знає. Можливо, ти про нього, коли тобі сниться це, ти думаєш про нього. Може, є імення твоє, щоб воно було славне. Може, щось інакше. Maybe it's a special relationship that you're looking for and you're saying, ah, if I can have that. What is it that you're building? Якщо тобі приснилося б сьогодні ввечері, і Бог сказав би, ось дивись, що ти будуєш. Цікаво було б, чи ви могли збагнути, що все, що ми будуємо, і не на правильному фундамент, воно впаде. Або ми спотикнемося, або воно впаде на нас і розб'є нас, і ми нічого не будемо мати. Чому? Через те, що ми будуємо ідола. І заклик є для нас, і брати та сестри, дивлячись, вивчаючи цей сон, на що ви будуєте своє життя? Чи справді на Ісуса Христа, на Його слова, чи ми будуємо своє життя? Тільки це останеться, отримається. І тільки це царство буде зростати, зростати, зростати. І воно вже, ще не в повноті, але вже є. Вже починається. І це є камінь, це не є щось дорогоцінне, це не є щось особливе, воно є маленьке, здається, таке незначне. Але воно вдарило те, що є слабе в цьому світі, у владі. І кінець буде, що все розвалиться.
і так розвалиться, що навіть і не буде слід від всього того славного, що було колись. Як ми будемо будувати своє життя? На що будуємо? Який є наш фундамент? Ми знаємо, що наш фундамент є Ісус Христос. Ми є Його діти. Він буде працювати для нашого добра. Це ніхто не може забрати від нас. І це ніколи не впаде. Нехай Господь підкріпить своїм духом ці слова для нас. І щоб ми могли підкріпитися, щоб ми могли побачити і робити добре рішення, знаючи, як влада цього світу йде до кінця. Нехай Господь допоможе нам у цьому. Тільки йому буде слава за це. Амінь. Прошу вас, встаньте і прославимо нашого Господа нашими молитвами.